Анна Каленик приїхала з Вознесенська, аби вшанувати пам'ять свого сина Сергія Каленика. Чоловік служив у розвідці. Коли вітчизна була в небезпеці, він пішов захищати її, тому що він дуже любив свою рідну країну. Він її захищав з 2015 до декабря 2016 року. 23 грудня 2016 року він загинув. Він говорив, що хто може захистити нашу батьківщину, як не ми. Розвідники завжди попереду. І він ніколи не відступав перед ворогами. Він завжди в розвідці сміло йшов. Біля меморіалу «Струни пам'яті» зібралось близько 300 містян. Серед них військовослужбовці, ветерани антитерористичної операції, родичі загиблих. Захід розпочали хвилиною мовчання. Після поклали квіти до меморіалу. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.